Сразу пособирали фрагменты, понял. Але ось наразі ми бачимо ситуації, які не вкладаються в голові, що 21 століття у нас іде війна, і люди просто валяються неподалік вздовж дорог, валяються в посадках, в руйнованих будівлях. Нам треба забрати всіх, і ми працюємо на 100% з хлопцями, з нашою групою, щоб забрати кожного хлопця, який загинув за Україну. Коли ми знаходимо наших, ну, я відчуваю, що ми робимо, ну, гарну справу, бо батьки чекають на них вдома. І є розуміння, що його поховають як потрібно, по всім, ну, традиціям християнським чи тої релігії, до якої він відноситься, а не лежить десь в лісах, полях та на вулицях. І я, ну, я відчуваю, коли ми знаходимо тіла, я відчуваю, що відчуваємо, є гарні хлопці, більш ніж, ну, погані. Кешникова, ось така от єдиничка. Далі, три патрони к ПТРу. До цього ніколи не звикнеш. Тому що ти, коли знаходиш хлопця, ти з ним переживаєш оцей кошмар, цей жах, який був в останні моменти, що він розумів, що все, дороги назад немає. І ти разом з ним це все переживаєш. Це дуже важко, тому що ти розумієш, зараз ти повідомиш рідним, що, ну, близького немає, все. Ми його знайшли, і всі надії, на жаль, всі надії, які в них були, що може він у полоні або десь переховується, вони просто тають. І це дуже жахливо. Прапор України, ось, можемо бачити. Коли я трошки став вже більше, мені десь було вже десь років 12, мене старший брат повіз на місця боїв по Другій світовій війні. І те, що я там побачив, мене вразило дуже. Я ніколи не думав, що таке взагалі можливо. Коли ми заїхали до лісу, це було літ, мабуть, або кінець травня або початок літа. І все було зелене, а у лісі були такі великі білі плями, як сніг. Це були людські кістки. Їх було так багато, що мені казали, що, ну, це нереально, що це якісь тварини або ще щось. Але валялись черепи, валялись фрагменти екіпірування і спорядження радянських і німецьких вояків. Thank you.